Зі святом захисника України вітали не тільки солдат. Представники міської влади нагрудили військових медиків, які працювали у зоні АТО. За безліч врятованих життів лікарям вручили пам'ятні медалі захиснику вітчизни. Нагородження провели у військовому шпиталі, де за 2 роки збройного конфлікту на Сході медичну допомогу отримали сотні бійців. Медалі підготували для 9 лікарів. Однак не всі були присутні на церемонії. Відзнаки військовим медикам, які зараз на передовій, передадуть, як тільки буде можливість. Сгруппироваться тяжело, но, конечно, вот с этим уже боремся. То есть в тяжелую минуту не потерять свои навыки, опыт и сразу приступить к оказанию первой медицинской помощи. Конечно, операционных сестер в основном в этой работе не видно. Мы всегда в операционных, нас никто не видит, мы всегда в зоне невидимости. Спасибо, что отметили.